Чи існує життя після смерті? Що говорить про це Біблія? Більшість із нас хоча б раз стикалися із смертю. Деякі втратили бабусю або дідуся, інші – брата, сестру або друга. Деякі люди говорять, що мертві знаходяться на небесах або в пеклі, чистилищі або ще в якомусь місці. Деякі вважають, що здатні говорити з мертвими або бачити людей, які вже померли. Багатьох цікавить питання про переродження душ або, іншими словами, чи є життя після смерті. Цією проблемою люди цікавились, мабуть, з часів виникнення цивілізації. З появою різних вірувань та релігій питання про життя людини після смерті перейшло у площину догм і постулатів, віра в які була обов'язковою. Однак з розвитком наукової думки, з часу епохи відродження, ця тема була розвинута знову. І досі люди так і не прийшли до єдиної думки про те, чи існує життя після смерті. Бо ти порох і до пороху повернешся. А про що вам говорять ці слова? На які роздуми вони вас наштовхують? Смерть – це припинення життєдіяльності організму. У теплокровних тварин і людини смерть пов'язана насамперед із припиненням дихання і кровообігу. Смерть завжди несла якийсь відбиток таємничості і містичності, непередбачуваність, неминучість, несподіванка і часом незначність причин, що призводять до смерті, виводили саме поняття смерті за межі людського сприйняття. Перетворювали смерть в божественну кару за гріховне існування або божественний дар, після якого людину чекає вічне і щасливе життя. У багатьох народів існували уявлення про смерть, як про момент, коли безсмертна душа людини розлучається з тілом і прямує до душ предків. Також були й обряди поклоніння смерті. А як люди вважають, чи все ж таки є життя після смерті? Життя після смерті. Ну, я думаю, що душа безсмертна. Думаю, що душа безсмертна і, звісно, треба нашій житті готуватися к той житті. Я вважаю, що є. Ну, враховуючи, що смерть – це загальновизнано кінець життя, то в тому вигляді, в якому ми розуміємо життя, вона точно не існує. Але в іншому вигляді, можливо, існує. У крайній мірі, на цьому побудована вся віра, скажімо, людства, да, в продовження життя в іншому світі, в іншій іпостасі і так далі. Мабуть, є. Життя після смерті. Схильно більше думати, що ні. Що ж говорить нам Біблія про смерть? Чи є життя після смерті? Але перш ніж говорити про смерть, давайте пригадаємо, звідки ж береться життя. Ми фізичні істоти, ми дихаємо повітрям, наше серце жене кров по нашому тілу. Ми здатні приймати їжу, яка живить наше тіло і підтримує здоров'я. Ми існуємо завдяки Богу. Без Духа Божого життя людське не існувало б взагалі. Бог дає нам свободу волі. Це означає, що ми самі можемо робити вибір. Під час нашого земного існування ми в силах слідувати всім законам Бога. Але вибір може бути зроблений і невірний, і тоді ми не слухаємо своїх батьків, не миримося з братами і сестрами або говоримо гидкі речі своїм друзям. Нас чекає смерть, оскільки колись людство впало в гріх. Проте Богом нам дана можливість життя вічного. Що таке смерть? В книзі Екклезіаста говориться, що кожного з нас чекає смерть. Будь ти багатий або бідний, добрий або злий. З нашою фізичною смертю наш дух повертається до Бога. Людина, яка померла, вже не має здатності мислити. Так само мертві не мають пам'яті. Через гріх прабатьків наших всі ми смертні. Гріх – це порушення закону Божого. Де знаходяться мертві? Деякі люди вірять, що після смерті немає нічого. Вони вважають, що фізичне існування є кінцевим. А з нашою смертю і воно припиняється. Інші говорять, що у нас є безсмертна душа, яка після нашої смерті може відправитися в рай,
якщо людина була праведною, або в пекло, якщо вона була грішною. То де ж знаходяться мертві? Всі вони знаходяться в своїх могилах і чекають воскресіння. Думаю, кожен сьогодні чув про те, що люди, які пережили клінічну смерть, мали наступні бачення. Більшість говорить про темний тунель, в кінці якого з'являється світло. Хтось летить вгору, інші ж падають вниз, але також до світла. Здавалося б, ось воно, доказ. Цей самий світ і схожість відчуттів. Проте вчені не схильні бачити в цьому доказ того, що життя після смерті існує. Наука пояснює цей феномен схожістю в протікаючих процесах в головному мозку під час клінічної смерті. Наприклад, політ або падіння вчені пояснюють порушеннями у функції так званого вестибулярного аналізатора, тобто частини мозку, що відповідає за сприйняття простору. Аналізатор перестає виконувати обробку сигналів, що надходять до нього ззовні, і як результат, людина перестає отримувати об'єктивні дані про становище свого тіла в просторі. Таким чином, якщо описувати з наукової точки зору життя після смерті, факти не підтверджують наявність такої версії. Ви скажете, як не існує безсмертної душі? Про що говорить Біблія в книзі «Буття»? «І створив Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув в ніздрі її, і стала людина живою душею». Якщо ви ще раз почитаєте цей вірш більш уважно, то побачите, що Бог душі людині не давав. Він дав людині дух життя, і тільки тоді людина стала живою душею. Слово «душа» на єврейській мові пишеться «нефеш», що означає «фізичне життя». Тому цей самий вірш Хоменко переклав у своєму перекладі Біблії так. «Тоді Господь Бог утворив чоловіка з земного пороху та вдихнув йому в ніздрі віддих життя, і чоловік став живою істотою». Якщо в людини забрати дух життя, чи буде вона душею живою, чи живою істотою? Звичайно, людина жива до того часу, поки в ній є енергія Бога, дух життя. Після того, як енергія життя покидає тіло людини, людина перестає бути душею. Еклезіаст в 12 розділі у 7 вірші говорить наступне. «І вернеться порох у землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його». Тож, з огляду на все сказане, як ви вважаєте, чи існує життя після смерті? Дослідіть написання. Так свідчить Біблія.